Висаджують попри війну. В Обухівському лісництві розпочали сезон посадки дерев. Процес кропіткий. Лісничі вручну купають лунки. Садять за схему на 10 паростків, 7 сосен та 3 дуба. Кажуть, у разі пожежі це завадить швидкому розповсюдженню вогню. За планом майстрів лісу, висадити цієї весни на Дніпропетровщині майже 2 мільйони нових дерев. Який шлях проходить зернятко, аби стати могутнім деревом, дізнавалася Анастасія Вільхова. Це сосна звичайна. У наших умовах на піску сосна звичайна найкраще приживається. Озброївшись лопатою, лісники копають лунку. Посадити діло не хитре, а от щоб вирос такий сіянець, треба потрудитись. З грудня по січень лісники власноруч збирають шишки. Зі 100 кілограмів лише 1% – це зернятко. Збираємо місяць-два, збираємо. У нас люди по всім, говориться, з драбинами, блін. Лазять, ну, збирають. Зібрали, звезли, просушили, наша своя міні-сушилка, висушили, вибили. І це таке виходить. Це дуже нелегкий труд, я хочу вам сказати. Потім маленьке зернятко весною сіють в розпліднику. Там воно росте рік. Далі однорічні паростки пересаджують вже в ліс. Місце для майбутніх сосен визначають за типом ґрунту. Хвойні добре приживаються у супіщаному. Сосна любить легку почву, дуб любить плодородну почву. Спочатку ґрунт підготовляють двовідвальним плугом, аби кожна крапелька води стікала до коріння. А от висаджують за допомогою так званого меча Колесова. Це спеціальна лопата. Потім в щілину розміщують паросток та притопчують, аби майбутнє деревце міцно стояло. Саме головне – правильно посадити. Отак я розказую, щоб центральний корінь ні в якому разі не був загнутий. Мечом робимо луночку. Можна навіть глибше посадити, ні в якому разі, щоб корнєва шейка не виглядала. Отак, отак може. Саме головне, щоб оця брунька не була засипана. З цієї бруньки починається приріст. Виростити та посадити – півділа, кажуть лісничі. За соснами перші 5 років треба дбайливо доглядати. Бачите рядочки, ми навмисно не вбираємо траву. Перший рік – це затініння йде, щоб не згоріло воно повністю. Тому що є така жара, по 2 місяці взагалі не дощу. І воно затіняє його, затіняє, якась роса стається, і воно виживає. Вже за 2-3 роки з паростків виростуть ось такі молоді сосни. Ці, наприклад, посадили в березні 2020-го. А зрозуміти, скільки хвойному деревцю років, можна й самому. Для цього треба порахувати кількість кільцевих розгалужень гілок на стовбурі. Цьогоріч планують висадити майже 400 гектарів нових дерев. Це звичайні та кримські сосни, а ще дуби. Ці дерева – лісоутворюючі породи. Майбутні густі обухівські пущі стануть комфортним домом для диких тварин, яких, до речі, побільшало на Дніпропетровщині у порівнянні з минулим роком. Побільшало і хижих м'ясоїдних тварин. Але, наскільки мені відомо, я спілкувався з обласною держпродспоживслужбою, то епізодична ситуація в області в цілому благополучна. Копитних тварин побільшало навіть в деяких районах, в деяких мисливських угіддях. Користувачі подавали інформацію, що навіть на 30-35%. Мисливствознавці зауважують, таке збільшення зумовлене міграцією тварин через війну. Разом з цим поменшало і паліїв трави, які нищать екосистему. Традиційне весняне заліснення проходить за програмою «Зелена країна». Так, за планом, хочуть висадити майже 2 мільйони нових дерев. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».